інформація, яка звалюється на вас звідусіль, потребує аналізу і перевірки. І як же переконатися, що те, що ви чуєте та читаєте, може бути правдивим? І допоможуть нам розібратися у цій ситуації, взагалі, у медіаграмотності, гості, які прийшли до нашої студії, Наталія Пшенічнікова, директорка школи номер 2 міста Дніпра, тренерка проєкту з медіаграмотності, і Артем Гужва, представник учнівського самоврядування і член дискусійного клубу. Тож, рада вас бачити, шановні гості. Справді, зараз на нас, на всіх, на кожного, на долю кожного, дуже багато інформації. Вона просто лється потоком, великим таким, і дуже часто ми плутаємося. Ми не знаємо, що правда, що ні, чому вірити, чому не вірити, і так далі, і так далі. Що чути і що для себе залишати, це найголовніше, бо керуватися інформацією треба, але якою? Тож, для чого ви створили цей проєкт? Наскільки він зараз буде популярним? Розкажіть про це трошки. Давайте, пані Наталі, мабуть, з вас почнемо, так? А потім Артем приєднається. Так, трошки історії, да? Тому що цей проєкт з медіаграмотності, він розпочався у нас ще, мабуть, з 2018 року, коли Міністерство освіти запропонувала взяти участь 50 школам Дніпра. І ми з радістю приєдналися до цього проєкту з медіаграмотності. Тому що вважаємо, що в наш час дуже важливо відрізняти правду від фейку. Це є потреба громадян, як активних, різного віку, в умовах таких складних для нашої держави, в умовах розвитку і демократії, і супротиву агресії. От, і з цього часу ми проводимо уроки з медіаграмотності, але вони не спеціальні, це як наскрізна лінія. Тому що, скажімо так, в пострадянській школі була парадігма така, що правильна відповідь повинна бути у учня, так? А в нової української школи це правильно поставити запитання, тобто вміти критично мислити. Оце є фішка. І ми на цьому шляху дійшли до того, що ми вже створили свій власний проєкт в цьому році. І про нього, мабуть, розповість наш член Так, Артем, ну що, тоді послухаємо, звичайно, що це за проєкт. Це ви не лише вдвох, так? Багато учнів приєдналося. Ну, і вчителів. І вчителів також. Так. Дуже там цікаво був формат. Артем про це розкаже. Так, послухаємо, будь ласка, Артем. Так, доброго дня, по-перше. Так, це дуже великий проєкт. Окрім мене, в ньому приймали участь дуже багато інших дітей, інших учнів. Він полягає в тому, що його сенс в тому, щоб навчити дітей в першу чергу та вчителів розрізняти фейкову інформацію та правдиву. Адже у нас час медіаграмотність, вона важлива кожній людині, бо кожного дня ми стикаємося з неймовірною кількістю різної інформації і життєво необхідний навичок її вміти розрізняти та виявляти, яка з них фейкова, а яка з цієї інформації правдива. І тому ми, як шкільне самоврядування, проводили дуже багато заходів у нашій школі. Нам провела тренінг Наталія Полипівна та Наталія Олександрівна. Стосовно цієї тематики учням, представникам шкільного самоврядування. І потім ми це розповіли, по-перше, у нашій дитячій аудиторії, тобто ми по класам пройшлися, це також розповіли. Адже дітям від дітей, ну, головна суть цього проєкту – те, що дітям від дітей сприймається набагато легша інформація, і тому це роблять саме учні. Ну, це спрацювало. Так, це спрацювало. Артем, а з приводу фейку, от хочеться, щоб таки можна було почути і глядачам. І як розрізняти фейки, на що ви були спрямовані, яка, ну, які там перше, друге, третє, так, на що треба звертати увагу, коли ви взагалі дивитесь, чи слухаєте, чи читаєте інформацію, то ось тут хотілося б почути практичні поради саме з того проєкту, який вже є на сьогодні. Так, ну, в першу чергу треба розуміти, що будь-яке джерело інформації, воно висловлює
може висловлювати якусь суб'єктивну думку. Тобто не всі джерела інформації є об'єктивними. В першу чергу треба перевіряти інформацію з офіційних джерел. Тобто будь-яка інформація, вона має якесь перше джерело. Якщо це перше джерело є офіційним, то цю інформацію можна вважати правдивою. Якщо ж перше джерело – це якийсь користувач Фейсбуку або якісь неперевірені джерела, то їм довіряти не слід. Інша ознака фейкової інформації – це та, котра так звана клікбейтна. Тобто з великі заголовки, не дуже вмістовні, які закликають вас натиснути на них. Ну, тобто, щоб ви клюнули на інформацію, так, як то кажуть. Так? Ну, якщо так, вже так будемо говорити плюс загальновживаними виразами. Терміна, тобто це така очевидна маніпуляція. Емоційний накал, да, в цьому. Так. Щось там, щось же ж там є таке ці інформації, значить щось, щось, значить точно може бути так фейком. Або якісь повідомлення у месенджерах, де необхідно переслати 100 своїм друзям. Тобто це та інформація, котра є фейковою і котра намагається ще й сама себе поширити таким шляхом. Та ще стільки є і небезпечної інформації, яка взагалі може не просто вам зашкодити, бо ви прочитали, так, емоційно ви збуджуєте нервову систему, так, а ви ще й можете потрапити на шахраїв. Отут взагалі, мені здається, окремим пунктом треба виносити таку тематику, бо люди постраждали. І по сьогодні, і надалі ще будуть, мабуть. Ну, шахраї – це, на мою думку, ще не найгірше, адже є купа фейків, пов'язаних в тому числі зі здоров'ям, всілякі псевдорецепти лікування коронавірусу, адже є ті люди, котрі їм цьому можуть повірити та не звернутися вчасно по медичну допомогу. І це також розповідалося на нашому тренінгу, тобто ми це також доносили, що існує медична наука, і вона існує не просто так. Тобто необхідно все ж таки більш довіряти офіційній медичній науці, аніж якимось сумнівним порадам з інтернету невідомих користувачів. Блогери так часто теж використовують таку тематику. Так, ну не я зараз не говорю там про рецепти, які можуть бути. Так, рецепт, ну нехай там людина спробувала, скуштувала, не отруїлися і добре. Так, нехай. Але що стосується взагалі серйозних речей, так, коли людина себе починає лікувати, чи там кудись може піти, і так далі, так, нашкодити собі і своїм родичам, то вже гірше. Особливо соцмережі, да, і коли до тебе стукають друзі, а хочеться так, щоб було там за 4 тисячі, да, цих людей аудиторії, а ти їх не знаєш. І це вже твій аккаунт теж, атація якісь можуть бути, так, і заблокована, і від тебе щось відправлено, якщо там ще є твої особисті дані, да, і телефон включаючи. Це велика небезпека. Я так гадаю, що на форумі «Україна-30», коли Володимир Зеленський поставив, презентував питання організації Центру протидії дезінформації України. Це не дарма було. І це було в березні, а в квітні вже призначено директорку, і цей центр працює. Ну так, звичайно, зараз це дуже поширено, і люди, маючи мережі, так, користуючись і являючись активними користувачами, вони теж повинні розуміти, що небезпека з усіх боків. Тобто не це таке вже наше життя, так, не звичайне життя, так, а онлайн-життя, і воно теж має під собою якісь підґрунтя, яким треба слідувати. Так, Артеме, ну от діти, от як слухали інформацію, чи були у них випадки, коли вони могли поділитися старшими, от з вами, наприклад, щось з ними сталося, там, чи може з їхніми родичами, чи ви так ділилися інформацією? Ну так, в цілому на тренінгах ми ділилися інформацією. Ну, фейки – це не якась така окрема може бути історія. Ми з ними зустрічаємось кожен день, тому ми фактично більшість фейків кожен з нас знає. Так? Тому ми якби були в цьому також обізнані, але при цьому ми проводили саме, як запобігати фейкам. Тобто ми проводили форум «Театр», зробили для більш молодших учнів, ми проводили по класам лекції, ми провели для вчителів тренінг. Нічого собі. Так. І вчителі слухали, так? І ну, це тоді вперше, пані Наталі, чого ж я казала, да, що це така фішка, ви знаєте, була.
І це вже було під час канікул майже все, так. І вчителі багато було справ, да, які треба було робити. І коли вони прийшли, трошки скептично, може, сприйняли, да, що перед ними і діти виступають. Але потім вони так захватили аудиторію, нічого що всі собі слухали, всі виказували свою думку, вони підготувалися дуже фундаментально, склали презентацію з таких потужних джерел і доповіли оце, про це питання, міфи про коронавірус і вакцинацію. Угу. Так, і багато інформації вам треба було перед цим передивитися, переглянути, проаналізувати, хто цим займався. Ну, в цілому тренінг проводили я та мій друг. Я ще до тренінгу тема фейків для мене була, тобто, не нова. Я в цьому досить давно, тобто в мене було дуже багато знайомих, котрі вірили у всілякі фейки. І мені це стало набридати, і я вирішив в цьому розібратися. І тому в темі медіаграмотності я вже дуже давно, в мене були якийсь напрацьований матеріал, я його просто скомпонував там за декілька вечорів, і от ми просто показали презентацію та, ну, в цілому провели цей тренінг. Тобто, в цілому підготовка моя була в цілому життя вже давно для подібних. Ну, це добре, бо тут можна вже всім одразу сказати, так, запросити усіх, кому хотілося колись показати, що це фейки, подивіться, люди, зверніть увагу, так, всіх зібрати в одне місце, і щоб люди стали грамотнішими, так. А взагалі, от, пані Наталі, як треба доносити інформацію, на ваш погляд? Чи цей шлях, який ви обрали, на ваш погляд, він дуже вдалий? Ну, я дивлюсь, що вдалий. Я думаю, що так, думаєте? Тому що це формат рівний рівному, так? І це формат, коли ті ж самі учні використовували ще цікавинки, про які ти забув розповісти. Коли вони проводили форум театр, то вони роздали ролі за ігрою, за якою. Так, ми зробили геніальний план задля залучення привертання уваги дуже малої, наймолодшої аудиторії нашої школи. Ми зробили невеличкий форум-театр на основі популярної зараз серед молодшої аудиторії гри Brawl Stars. Ми розподілили між собою ролі, і один з персонажів нібито вакцинувався, і він не захворів, а інший захворів. І таким чином ми показали, що необхідно вакцинуватися, аби можна було грати та не хворіти. Ага, ось так. Нічого собі, так розробляли. Ви, це також у вас є, мабуть, не лише ви, так і друзі. Ну так, у нас творча компанія є. Творча компанія. Це скільки у вас так людей, активних таких? Ну, основна маса – це троє. Угу. Так, тобто це троє людей, які можуть в школі поки що вирішити. Ви після себе залишаєте і ще молодших ваших друзів? Ви знаєте, друзів. Це у нас троє, да, людей. Ростік, так, Артем і Андрій. І, до речі, вони зараз його чекають і переживають, да, ефіру. Так. Підтримують, бо це і президент наш школи, який обирався, і у нас були вибори такі, як під форматом М18. І це є дебатний клуб дискусійний, який у нас є в школі. Зараз з нами нема активної дуже учасниці, це учителька історії Наталя Вікторівна. От, з нами зараз ще нема, але це приклала зусилля і Наталя Филипівна, про яку говорив Артем зі станції юних техніків. Вона теж провела декілька таких змістовних тренінгів. От, і я скажу, що Артем каже, він був підготовлений, але це, може, не дуже видима така сторона вчительської роботи, да? Тому що їх класна керівниця якраз до проєкту входить як учасниця проєкту «Вивчай, розрізняй», давала урок відкритий, який був визнав в Дніпрі теж найкращим, Ровна Оксана Валентинівна, так, і вони теж на уроці розглядали оці політичні фейки, як розбиратися, де джинса, де пропаганда, де просто інформація. Це тому дуже потрібно зараз, на сьогоднішній день треба і молоді знати, і, може, і батькам теж допомагати, тому що, наприклад, наші бабусі, там, дідусі, так, вони ж менше користуються гаджетами, так. Гаджетами, чи можливо, так, в них
інше життя колись було, вони звикли до нього, так, а ось якраз молодь може їм допомагати. Чи доводилося, Артем, от хотіла запитати, доводилося вам з хлопцями проводити отакі курси медіаграмотності серед старшого покоління? Тобто це бабусі, дідусі, можливо, старші ваші родичі? Ну, напевно, вдома кожен з нас серед своїх старших родичів проводив таке, але от подібних масових тренінгів це вперше, перед саме такий масовий, як перед вчителями був. Тепер вже початок положено, тепер можна бабусі, дідусей запрошувати. Залучати їх теж до цього проєкту. Це в планах у нас. У вас є в планах, так? Ну, а взагалі цей проєкт має багато різновидів, так? Розкажіть, будь ласка, пані Наталі, про нього ще. Які є плани на майбутнє? Проєкт, він такий наскрізний, і ми не можемо сказати, що, знаєте, як запитання виникають з приводу того, що от є освітній навчальний, да, або там учбовий процес, а це виховний процес. Нема окремого, це не окремо. все в одному. Так. І це повинно, щоб воно було ефективним, воно повинно бути взаємопроникливим. Так, а на якому уроці це розглядати тоді? Основні на всіх уроках можна, на скрізну лінію. І це вже записано в нові стандарти нової української школи, бо це одна з важливих компетентностей учня НУШ, так, медіаграмотність. І видано партнерами – це IREX, це Академія української преси, з яким теж працюємо. Там є координатори, так, і Юлія Гуза, і Іванови, які формують вже і видають посібники. І нам до школи, до шкіл-учасників цього проєкту вже прийшли матеріали дуже яскраві, які готові і можуть використовувати вчителі. Це картинки, це такі картки, якими можна користуватися навіть такому непідготовленому учителю. А скажіть, будь ласка, чи усі школи долучилися? Є у вас інформація? Я скажу так, що перша хвиля, оце 18-й рік, то це було 40 або 50 шкіл Дніпра. Перші ми були, ми їздили до Києва, а потім вже зараз, коли це пройшла апробація, так, як пілотні школи, побачили, що це є ефект від цього, що це цікаво, приєдналися, ну зараз, може, більше 100 шкіл. І зараз вже в програмі є медіаграмотність. Тепер але це буде наскрізно, це не є один урок, кажуть, а коли ж це встигати, да, от як ви кажете, ні, в кожному уроці почали з української мови і літератури, видання оцих матеріалів, да, методичних на допомогу, історія і мистецтво. Це вже є готові папки, якими користуються. Так, ну і Артема хотіла запитати, чи цікаво взагалі одноліткам, чи цікаво вам? Ну, я так розумію, що це в житті є у звичайної кожної людини, в кожної дитини, але ж чи цікаво це на уроці пропрацьовувати? Ну, на уроках це так, можливо, ну, це є цікавим, так. Бо не в кожного є можливість це вдома. Тобто вдома може бути також вплив батьків, котрі вірять у всі ці фейки. А у школі ти приходиш, і в тебе є якась компанія, котра погоджується, наприклад, з твоїми позиціями і якось тобі доносить необхідність бути медіаграмотним. Та, ну, в цілому, в освітньому процесі це є дуже корисним, на мою думку. Ну, на цьому можна і завершити. Я дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Так, справді, можна пишати нашою молоддю. Так, і є громадянами. Дуже активні і справді люди, які не просто володіють інформацією, які ще можуть навчити інших. Ну, а це найголовніше. Тому дякую іще раз. Ну і взагалі хочеться, щоб все було добре, щоб ми розуміли, що ми читаємо, що ми чуємо, яка інформація поступає, вміли її аналізувати і робити правильний вибір. Ну що ж, зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.